А що для вас означає гідність? Ось сьогодні є День гідності. Що означає гідність для вас? Для багатьох гідність – це свого роду понти. Це певну раду статус в суспільстві. Це коли світ крутиться навколо тебе. Гідність насправді – це щось абсолютно інакше, абсолютно протилежне. Знаково, що в День гідності ми святкуємо три свята. Це собор архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил безтілесних. Це День свободи або згадка про Помаранчевий Майдан. І це День гідності, згадка про так званий Євромайдан. Насправді, ці три свята, вони тісно між собою пов'язані, і вони одне одному надають значення. На соборах архістратига Божого Михаїла ми згадуємо про небесні воїнства. Ми згадуємо про битву, що була на небі, про яку знаємо з Писання. Про те, як ангели через гордість, через непослух відпали від Бога і перетворилися у демонів. Ми згадуємо про ангелів, які служать Богу, які нагадують, а хто як Бог. Зрештою, ім'я Михаїл саме це означає. Ось можна сказати, оті три свята – День свободи, День гідності і Михаїла – насправді вони про цю війну між абсолютним добром і абсолютним злом. А що ж тоді таке гідність? Гідність – це те, що відрізняє людину від тварини, і те, що відрізняє людину від демона. Гідність в Писанні визначається словами «образ» і «подоба Божа». Слово «образ» означає, що ми маємо собі частку Бога. Ми є діти Божі і повинні розвинути оце божественне в собі, уподібнючись до Бога, який любить, який не живе тільки для себе, який ділиться своїм життям, який творить. От гідність – це любити, це вміти послужити, це не обмежувати своє життя тільки власними інтересами, амбіціями, похотями, пристрастями тощо. Це вміти любити, вміти творити. Гідність – це не тільки не тоді, коли ти качаєш свої права і вважаєш, що тобі мусять. Оце якраз не гідність. Гідність – це коли ти відчуваєш свою відповідальність. Коли ти відчуваєш свою відповідальність за те, що відбувається навколо тебе. Коли ти добре знаєш свої обов'язки. Гідність – це коли ти вмієш співчувати. Це коли ти відчуваєш свою дотичність до того, що відбувається. Негідність – це повна протилежність до того. Негідність – це коли ти в житті просто споживач, який качає права, але абсолютно забув за свої обов'язки. Негідність, коли ти вважаєш, що всі тобі мусять, жалієш себе і забуваєш про свої обов'язки. І, до речі, революції перемогли. Але те, що сталося після тих двох революцій, це була перемога негідності. Перемога тих, хто качав права і забув про свої обов'язки. Але, знову ж таки, ці свята нагадують, що Бог завжди переможе. Останнє слово за ним, що добро завжди переможе. І що смерть тих, кого ми зараз називаємо Небесною Сотнею, ба й більше, батальйони і бригади, це жертва. А жертва – це той інструмент, яким Бог перемагає зло. Будьте гідні, будьте відповідальні.